Я зараз в Болічанському лісі біля Петропавлівський Борщагівський цей ліс знаходиться поряд. І входа він в Голосіївський національний парк. Це ліс. І ось так весною вже тут. Ось так. Такі великі сосни, повалені деякі вітром. От вони так нахилилися і тримають їх там тільки. І вітер так от розхитує їх крони. О. Уже зелененька травка лізе вже. Железо. Красота тут яка. Ліс уже, як кажуть, прокинувся. Дерева від вітру скрифлять. Розгойдується так. Ось. Вон повалила вітром таку сосну велику, вона лежить на інших. Ось така велика сосна росте тут. Ось по цій дорозі я по цій тропинці пройду, то вийду на трасу Київ-Чоп. Ось так. Красиво тут. Пташки вже теж співають. Весну вже почуяли. І так, ну ще нема ні грибів, нічого ще нема. Ось такі тут, як такий ліс, дивися на нього, на всі завали всі, і здається, що тут люди, нема людей взагалі, тут люди не ходять, все ось так, первозданний, як кажуть, вид. Ось так покрутилась у сосну,
Ще в тому році, мабуть, я не порвала її, повалила. Ось так. Вітер дме і так шумить ліс. Ось так повалила ці сосни цю зимку. Вітер, мабуть, був, от вона лежить. А сюди по цій дорозі підеш, вийдеш до Чайки. Багато повалило сосен. От вітер був. І, мабуть, їх і завалило. Ось тут такі стовпки стоять в лісі. Розділяють їх на ділянки. Ось так. Ось цю сосну всю зимку, мабуть, з корінням вивернула, і ось вона тут лежить, і біля оцього баскетбольного щита прибита на сосні теж. Ого. Там теж впало. Ліси таку ямку зробили і теж сміття викидають тут. Це ж не має так бути. Це отут поряд будинки знаходяться, то вони викидують сюди. Ось так. Ось вулиця Пушкіна, і отут починається цей ліс. Йде він у нас до Житомирської цієї траси, Київчок, ту сторону, там до Чайки, та й там до Кільцевої. Отут він починається.